Вітання всім глядачам нашого телеканалу. В ефірі програма «Діалоги». І нині спілкуємося про ромських дітей і, власне, про людей, які вчать їх, як діяти у надзвичайних ситуаціях та надавати першу невідкладну допомогу. З цього приводу спілкуємося з нашими гостями. Любов Савицька, інструктор державної медицини катастроф, та Олена Сахарова, керівник гуртка дитячої спелеології та туризму. Доброго дня. Доброго дня. Ну що ж, можливо, трохи давайте поговоримо про специфіку взагалі роботи із ромськими дітьми. Власне, діти не відрізняються від будь-яких інших дітей, просто інколи вони не завжди регулярно відвідують школу, на це страждають всякі інші діти, але діти, які живуть в бідних сім'ях, можливо, через погодні умови, через, наприклад, те, що вони задіяні в допомозі там вдома, все-таки не настільки відповідально ставляться до регулярного відвідування школи, а зрештою діти як діти. Можливо, розкажіть нам трохи взагалі, що це за програма така, тобто чому саме от спрямована на надання першої медичної допомоги та от взагалі як діяти у надзвичайних ситуаціях? Спрямована вона, по-перше, через соціальну незахищеність самих дітей. Вони проживають дуже в таких складних умовах, багато з них проживають в бідних сім'ях. Через специфіку регіону, де є повені, погодні умови, такі Закарпаття, в принципі, таке непередбачуване тут. Особливо, сама головна, звичайно, небезпека – це вода, велика вода, а дуже часто табори знаходяться в низинах, там вже можуть постраждати люди і майно. Для того, щоб зорієнтувати, якщо підходити до цього системно, можна зорієнтувати людину на роботу, на вибір майбутньої професії. Це не така складна, вона дуже складна робота, але для цього не потрібно мати якісь таланти або закінчувати університети, писати дисертації. Розумієте, цьому можна навчитися і можна працювати пожежником, можна працювати в рятувальній сфері. Тобто є вже, навіть провчитися рік в підлітковому віці, це вже половина до того, що вже можна бути професіоналом в майбутньому. Ми вже поза ефіром з вами трохи поговорили і визначили, що ці діти, вони набагато стресостійкіші. У зв'язку з чим це може бути? Через образи, є така ще проблема, як дискримінація, образи. Тому діти досить стресостійкі, і навіть до погодних умов, до холоду, бо, знову ж таки, кажу, багато з них живе в бідних сім'ях і часто немає що вдітися, взутися толком, є і такі. Тому стресостійкість – це не слабке місце ромських дітей, а якби їх сильне місце. Але вони все ж таки діти, і вони дуже вразливі, вони по-своєму переживають, особливо ті, яких, можливо, там ображають на вулиці. Тому вони десь трохи тоді сердитіші. Все-таки дитина, в душі вона все одно переживає. Пані Олено, давайте поговоримо про вашу роль у цьому проєкті. Тобто, що входить у ваші обов'язки? В мої обов'язки входить допомога Любі в наданні першої допомоги, в навчанні наданню першої допомоги. Також мейкап на змаганнях. Тобто ми робимо дуже такі правдоподібні змагання. Коли діти туди приїздять, то вони мають бачити, як то все виглядає. Тобто ми робимо грим, і грим в нас настільки природній, що навіть як діти зупиняють кров, то вони мають правильно накласти жгут, бо якщо вони його правильно не накладуть, то кров не зупиниться. Тобто штучна така кров, робота. Штучна кров. А також я навчаю дітей мотузковій техніці. Для чого вона їм може знадобитися? Наприклад, ті ж самі табори, які може підтопити, то дитина вже в стресовій ситуації буде знати, що в тому випадку робити. Спершу ми дітей навчаємо працювати зі спорядженням, а потім вже поступово переходимо, як працювати без спорядження. Тобто вони спершу мають зрозуміти всю ту техніку, а потім вже як без спорядження те зробити з того, що в них є з собою. Ви сказали про те, що намагаєтеся максимально реалістично їх занурити у ці події, які можуть на них чекати. Як це все відбувається? В формі гри? Чи, можливо, взагалі, скільки, чи команди якось, як воно все буває? Команди формуються саме в школах, в усіх навчальних закладах, де ми працюємо, або в недільних зібраннях, там, можливо. І зразу діти вчаться, поступово вчаться одному, там цілий спектр, власне, не тільки надавання першої невідкладної допомоги, і мотузкова техніка, поведінка, евакуаційні моменти якісь,
наприклад, дорожньо-транспортна пригода, де діти вчаться, велосипедиста, мотоцикліста, правильно надати допомогу, правильно зняти шолом, забрати навіть, якщо ну, з дороги, якщо посеред, ну, якщо це власне показано, бо не завжди треба рухати людину. Це все. А потім ми їх змагаємо між собою, і так у нас там все досить реалістично. Ми накладаємо штучні рани, опіки. Власне, ну так само в нас є ємкість із рідиною, яка нагадує кров, все то вони там перетискають, вдягають спеціальний одяг, щоб бути помітними на дорозі. Там жилети особливо ну обов'язково світловідбиваючими стрічками. Тобто все-все-все, якби, ну, все, що може, ну, все, чим вони можуть стикнутися, це що стосується першої допомоги. Ну, і як орієнтуватися в різних таких ситуаціях, знаєте, різного походження і соціального, не тільки природні катаклізми, а є якісь масові заворушення, все-таки в які сьогодні дуже активно втягуються неповнолітні. Вони знаходяться на вулиці, знаєте, всякі мітинги, різні бійки, не дай Боже, теракти. Хоча, ну, сьогодні по нашій країні це вже не дивина, на жаль. І, ну, взагалі все. І як співіснувати із правоохоронними органами, або, ну, або з людьми, які знаходяться при виконанні, власне, своїх обов'язків, бо є ще ж медики, є поліція, є надзвичайники. І, знаєте, дуже часто підлітків научиш, і вони лізуть, якби, все те, бо вони вміють. І дуже важливо після того, як ти навчиш дитину, навчити все-таки співіснувати з тим, хто сьогодні на роботі, якому, якщо він тобі дозволить, ти можеш допомогти. Ні, значить, ти не лізь і не ускладнюй, бо додаси людям роботу. Угу. Я ще хотіла запитати, де це все зазвичай відбувається? Чи на базі шкіл, чи, можливо, є якісь спеціальні, можливо, місця? На базі шкіл. Угу. От, наприклад, ви, Олена, зазвичай, от я бачу, ви дитячий спелеолог, ну, як це все спорядження з ЖКС туди треба привезти? Так, так, наскільки... у нас дуже багато спорядження, воно займає декілька рюкзаків, і кожного разу, як ми їдемо, то свої особисті речі, то маленька сумочка і десь 3 чи 4 рюкзаки спорядження. То і мотузки, і карабіни, і спеціальні системи, і жмари, і кролі, все це ми веземо дітям. І дітям дуже цікаво, як то воно полазити. І ми займаємося зі старшими дітьми, то десь 8, 9, 7 іноді клас. Але якщо прибігають маленькі, якщо там перший, другий приходить, то ми теж даємо дітям змогу полазити, бо вони колись виростуть, ми будемо навчати і їх. Чи йдуть навчальні заклади на співпрацю? Тобто, все ж таки треба, щоб пустили на територію, так? Як це все взагалі відбувається? Чи немає проблем? У нас вже продовження роботи, це вже друга частина. І, причому ми отримали листи підтримки від усіх шкіл на продовження роботи, в яких ми працювали, від громадських діячів закарпатських, від закарпатських депутатів, від освітян. Людям настільки, ну, людям настільки сподобалось, воно мало результати. Знаєте, не тільки сподобалося дітям, принесло користь, мало дуже хороші відгуки. Тому у нас підтримки на продовження роботи було набагато більше вже, ніж на її початок. Реакція батьків. Тобто, зазвичай ми розуміємо так, що дитина все ж таки ходить до школи і вона десь за неї несуть відповідальність дорослі, вчителі. Але батьки також. Дитина приходить, вона вдома розповідає, що вона от проходила. Тобто, чи не було якогось супротиву з їхнього боку? Ні, звичайно, ні. Тоді, коли треба було вже відпустити на змагання, а там були такі діти, які нікуди не виїжджали, ну, наприклад, сусідні там міста, і особливо в інші школи, батьки відпускали на змагання. Бо, по-перше, їм розказували, а по-друге, знаєте, у нас вже були такі випадки, коли ми не могли дітей вже просто вигнати з школи, там 6-7 вечора, їм пора йти додому, а ми все не можемо їх. Ну і поки не скажеш чарівне слово, зараз прибираємо територію після всього, то ну, це єдине, якби, як можна. От. І все. І там вже були такі випадки, коли батьки чекали за воротами, стояли, за ким приходять, а вони хотіли ще і ще. Ну, по-перше, це цікаво, по-друге, це робить їх на голову вищими вже, знаєте. Дитина, яка вміє щось, чого не вміє, наприклад, її сусід, вона дуже з того горда. Ну, тим більше, що це важливо. Ви ще й не сказали про змагання. Є якісь потім підсумкові, я так зрозуміла, це обласні чи всеукраїнські? Ми минулого разу ми зробили це на рівні області, в місті Берегово. У нас була комісія, яка складалася із медичних працівників, освітян, поліцейських. Ну, люди абсолютно не заангажовані були, судили,
підраховувалися бали, роздавалися номінації. Знаєте, в нас було декілька, наприклад, не тільки якесь місце займала школа, а були номінації такі, ну, так само і верхолаз, і найперспективніший юний рятувальник Закарпаття. Ну, багато таких, бо команда могла показати себе не дуже сильно, але одиниця могла показати себе найкраще. І у нас, ну, причому у нас якби всі найкращі номінації порозбирали дівчат. Ага, от якраз хотіла запитати про дівчат у цій сфері. Тобто вважається, що дівчата по природі вони більше піддаються паніці. Чи це правда? Ну, тут і паніці під ні, це неправда. Дівчата більше імітують паніку. Знаєте, знаємо. Ну, імітувати паніку — це одне. У нас буквально позавчора на заняттях одна була, стогнала. Я боюся. Дійшла її черга. Вона не боїться, полізла на дерево 4 метри висоти. Завучі фізрук, за серце хватались. І все. Ну, дитина нормально, якби, ну, професійно закріплена, все нормально, ситуація контролюється, але до того всі стояли і слухали, як же їй страшно і як вона не може. От. А дівчата – ні. У нас найперспективніша, ну, юна рятувальниця Закарпаття – це Ужгородська школа 13, причому наймолодша по віку дитина абсолютно, яка рятувала свою команду. Найкращий верхолаз. Дівчинка з міста Берегова, ну, абсолютно зразу людина зрозуміла, як це, і все, вона вже могла тоді все. От. І капітаном команди Ужгородської 13-ї школи була дівчинка. Ну, для мене, наприклад, для них це великий прогрес, щоб ініціативу перебирала на себе ромська дівчинка, ще підліток. Ну, це і для них, бо хлопці мусили з цим змиритися. І причому вони абсолютно, знаєте, якби погодилися зразу, що Валя керує, значить Валя керується. Взагалі, що найважче у цих навчаннях? Тобто, як достукатися до дитини і як їй пояснити? Я так зрозуміла, є якийсь інструктаж, тобто пояснюють. Ну, тим не менше, кожна дитина десь щось прослухає. Чи от взагалі, з чим найважчим зіштовхувалися? Ну, в мене взагалі на заняттях то найважче – це перші 10 хвилин. Коли ще всі діти, які побачили, що в нас висить якесь спорядження, і які не мають відношення до заняття, не можуть піти. Тому що нам треба проводити заняття зі старшими, а в нас дуже багато маленьких дітей, які майже вся школа виходить, і вони теж хочуть. Вони не розуміють, чому їм зараз не можна. Уявіть, якщо вся школа почне займатися, то треба дуже багато інструкторів. Тобто найважче – це перші 10 хвилин, щоб дітей відправити на уроки, щоб вчителі їх забрали. Бо діти не хочуть іти, їх буквально заганяють у ті класи. Можливо, ви кілька слів скажете? Ну, для мене, наприклад, найважче – це зацікавити тим, ну, знаєте, не кожна людина розуміє цінність людського життя і здоров'я, особливо підліток. Але чим сприятливе таке ромське середовище, там дуже багато дітей, які вже розуміють, що таке небезпека, що таке фізичний дискомфорт, переохолодження, травмування. Тобто людина, яка цінує своє життя і здоров'я, вона обов'язково зацікавиться тим, щоб комусь допомогти зберегти це життя і здоров'я. Там дуже багато дітей, які реально, ну, страждали фізично, знову ж таки, від погодних умов, від чогось відношення, тому вони, це дуже перспективне середовище. Якби я працювала системно довго, то я думаю, що там можна було б багато рятувальників професійних. Загальна кількість дітей приблизно, скільки вже пройшли навчання, ну і, власне, в яких населених пунктах і за яким взагалі критерієм вибираєте школи? Ну, за яким критерієм? Там, де, власне, ну, є локація велика, де найбільше їх. І це Ужгородські дві школи, 14-13 Берегівська. 7-ма, Мукачівська, 14-та, Перечин. Я кажу, є такі недільні зібрання. Ромспорт – організація, де підлітки, можливо, ходять в якісь інші школи, але збираються там на тренування. І ми зараз ще додали такий сертифікат для дітей, програму «Перша допомога при спортивній травмі». Бо і в Мукачеву, і в Ужгороді там футболісти, тут є бійцівський клуб, де вони все-таки гуртуються. Але, можливо, вже не ходять в школу або якісь старші, бо для нас, знаєте, ми в Києві і в інших містах працюємо, якщо для нас 16-17 років, то не старші діти, то тут це вже самі старші і дорослі взагалі. От. В школу вони можуть вже не ходити, а там ми можемо з ними позайматися. Ну от фактично ви десь відбираєте, можливо, майбутніх юних рятувальників. Чи звертають увагу на них, наприклад, з управління ДСНС? Взагалі, яка доля далі цих дітей? Вони просто отримують якісь відзнаки чи десь намагаються рухатися у цьому напрямку?
ми виписуємо їм сертифікати, все-таки, ну, і саме головне в голові, і навички в них якісь залишаються, щось інформація дуже важлива. От. А по-друге, все-таки це 12-14 років, я не думаю, що вони вже звернули на себе увагу професіоналів, але це люди, які вже несуть якісь вміння, і ми працюємо над цим далі. І якщо дитина захоче, якщо в неї буде така ініціатива, вона, я думаю, що вона запросто може попрактикуватися. І, знаєте, якщо дитина провчиться 2-3 роки, то пожежником буде не так складно. Я хочу ще трошки додати. Коли ми проводили заняття в Ужгородській школі, я навішувала спорядження, ще нікого з дітей не було. Урок проходив на той час. І до мене підходить хлопчик, який закінчив школу, і каже мені: «Дуже вам дякую, що ви всього того мене навчили в'язати вузли, як з мотузками працювати і все решта, бо я зараз працюю, я лагоджу дахи, і тому мені все те дуже в житті допомагає. Якщо б я не знав тих вузлів та мотузок, мені б набагато важче було». Тобто дитина вже практично так може використати. Він вже закінчив школу минулого року, прийшов забрати свій атестат на той час і подякував нам за навчання. І все-таки дитина має уявлення і не тільки про вузли, їх в'язання, і про техніку безпеки. Угу. Він собі лазить по дахам, знаєте, нехай він не став рятувальником, але все-таки, ну, в його роботі це допомагає, це важливо. Повністю з вами погоджуюся. Ну і, можливо, кілька планів на майбутнє, якщо якісь є от в цьому напрямку. Ну, зараз ми продовжуємо роботу, ми все-таки, ну, по-перше, додали ще населені пункти, контакти з іншими дітьми, наприклад, з переселенцями, які теж гуртуються, і з ними можна позайматися вихідні дні, а потім позмагати між собою. А по-друге, ми урізноманітнюємо зараз наші заняття ще радіозв'язком. Вміння користуватися радіозв'язком, знаєте, сьогодні це, ну, надзвичайно. Враховуючи те, що всі покладаються на гаджети, всі думають, що якщо в тебе є мобільний телефон, значить він тобі в усьому допоможе. Це не так. При екологічних катастрофах, при природних стихійних лихах це абсолютно безтолкова річ, який би дорогий той телефон не був. Тому радіозв'язком дитина повинна, ну, плюс радіозв'язок – це невід'ємна частина рятувального ремесла, тому зараз додається. Так що у нас розвиток. Попереду. Ну, попереду. Що ж, в принципі, так, ніколи не знаємо, що нам знадобиться в цьому житті. Здавалося б, можливо, десь щось ми сьогодні думаємо, можливо, не знадобиться, а потім ох, і здалося нам. Тому давайте, друзі, розвиватися. І ми сьогодні говорили про дуже цікаву тему, про ромських дітей, яких намагаються навчити надавати першу допомогу та як діяти у надзвичайних ситуаціях. Спілкувалися з цього приводу з нашим гостями Любов Савицька, інструктор з державної медицини катастроф, та Олена Сахарова, керівник гуртка дитячої спелеології та туризму. Дякую, що завітали. Дякую. Не прощаємося з вами, друзі. Залишайтесь в студії.